Вітаю, наші любі телеглядачі. Сьогодні ми з моєю гостею Оленою Гондорчин, вона інструктор з Варджа-йоги, поговоримо про біль у спині, а також як її позбутися. Вітаю вас. Вітаю. Олена, ви інструктор з Варджа-йоги, і саме йога сьогодні є прекрасним помічником при болях у спині. Як за допомогою простих вправ можна позбутися саме болі в спині? Я вже 5-й рік інструктор Варджа-йоги з коректним підходом до хребта. І в нашій федерації надзвичайно важливим аспектом є вивчення анатомії, біомеханіки фізичного тіла. Для того, щоб не нашкодити, перш за все, займаючись спиною, інструктор має розумітися, як влаштована наша біомашина. Для того, щоб було зрозуміло і нашим глядачам, я трошечки розкажу про це. І так, в нашому тілі найголовнішим є мозок і центральна нервова система. Мозок надає команди всім клітинам, всім органам через центральну нервову систему, через нервові гілки, через інервацію. І поки цей зв'язок не порушений, поки мозок бачить, що в тілі робиться, ми більш-менш здорові. Так, наш організм здоровий і почуває себе добре. Але як тільки цей зв'язок порушується, я завжди провожу аналогію з інтернетом, сучасній людині це зрозуміло, як тільки кабель десь порушується, вже сигнал нормально не йде, і мозок вже не може, скажімо так, бачите, що робиться, наприклад, з шлунком, так, якщо зажати в нас грудний відділ, або що робиться з ногами і так далі. Яким чином може пошкодитися ця інервація, яким чином ми можемо порушити її тільки на виході із тілопозвонка. З кожного тілопозвонка є такий отвір спеціальний, через який нервова гілка виходить і іде інервувати той чи інший орган або систему. І якщо в нас кістка позвонка зміщається, відбувається так називаємий підвивих хребця, то таким чином цей хребець починає давити на нервову гілку. Наскільки сильно це сталося, наскільки сильний підвивих, настільки ми можемо бачити, наскільки пережимається нервове сполучення. І таким чином виникає у людському тілі хвороба. Ми також іще маємо враховувати і генотип людини, і її вік. Якщо це сталося, наприклад, підвивих позвонка в дитячому возрасті, там, де є ще високі досить міжхребцеві диски, так є якась, так би мовити, компенсація. Тобто дитина так це не відчуває, і тому в неї, до неї трошки інакші вимоги. Дитина може десь крутитися, десь робити якісь такі рухи некоректні, так? Але настільки сильно не шкодить собі, як доросла людина. Поясню чому. Крім того, що в нас надзвичайно складна будова хребта, це є насправді продумано нашою природою, тому що найважливіший орган у нас мозок скритий в черепній коробці, так? А продовження мозку центральна нервова система скрита у футлярі, ніби у футлярі у позвоночному каналі. І таким чином є велике у природи був такий намір, щоб захистити людину. Але за рахунок того, що суставів позвонка багато, є між ними люфти. І тому ми можемо робити деякі рухи, так? Але не всі рухи, які робить людина, корисні. Поясню, крім того, що в нас в кожному позвонку є мінімум 6 точок кріплення. І з точки зору біомеханіки це вже є складний механізм. До прикладу наведу, наприклад, ноутбук або двері. Має тільки дві точки кріплення. І якщо ви цю систему, скажімо, почнете вигинати, скручувати або робити з нею ті рухи, які не обумовлені, то ви зламаєте цю систему. Організм людини і хребет людини набагато складніший, ніж ноутбук. І кожний позвонок, якщо має тільки 6 точок кріплень, то ми розуміємо, наскільки ця система стабільна. І чому вона настільки стабільна? Для того, щоб було безпечно. Для того, щоб людина вижила. Жила, так? Потім у нас ще є зв'язочний апарат, який підтримує цю стабільність в хребті. Зв'язки, на жаль або на щастя, не резинки. Ми не можемо їх безкінечно розтягувати. Так? І те, що відбувається, наприклад, на таких видах спорту, як гімнастика,
да, коли весь час розтягується ця система, вона втрачає стабільність. Зв'язки вони для того, щоб та стабільність була забезпечена. Крім того, між кістками хребта є міжхребцеві диски. І якщо до 20 років вони більш-менш високі і виконують свою амортизуючу функцію нормально, так, то із, починаючи вже з 20 років, іде старіння міжхребцевих дисків, вони починають зменшуватися, і якщо у людини ще малорухомий спосіб життя, вона прийшла на роботу, сіла, прийшла додому, на машині приїхала, сіла, то звичайно, що кровообігу недостатньо для того, щоб ці міжхребцеві диски наживити вологістю, щоб вони розсували кістки. Уявіть собі, у більшості людей в тій чи іншій мірі є проблеми з хребтом, є зрушення кісток хребця, і якщо до цього ми ще додаємо малорухливий спосіб життя і міжхребцеві диски усихають, то вони стають все менші, кістка починає з більшою силою давити на нервову гілку. Таким чином ми маємо захворювання в тілі різноманітні. Як би ви їх не назвали, але причиною основної захворювання в людському тілі буде порушення хребта, порушення хребців, підвивихи хребців. Тому якщо людина це розуміє, достатньо розібратися в біомеханіці, в анатомії, і ви зрозумієте, які рухи можна робити безпечно для того, щоб собі допомогти, компенсувати, тому що ваджа-йога якраз займається тим, що компенсує вже ті порушення, які є в тілі, і запобігає, скажімо, дегенерації міжхребцевих дисків, для того, щоб собі трошечки допомогти. В нас є коректні права. І я й займаюся тим на своїх заняттях, що показую людям, як безпечно поводити себе своєю біомашиною, щоб не нашкодити, щоб це не відволікало від життя. Тому що людина, яка увесь час хворіє і зайнята своїм здоров'ям, їй ні до чого, скажімо так. Вона стає більш егоїстично зосереджена на тому, що її болить, іде лікувати ногу або руку окремо від хребта. І якщо людина так і не усвідомила ключову ланку здоров'я, а це є безумовно хребет, тому що це є провокатор всіх захворювань нашого тілі, то вона буде просто знаходитися в такому, скажімо, як замкнутий круг. Так? Що зміщує наші, які види руху зміщує хребці із свого місця? Так? Це, перш за все, є скрутки. Якщо ми повернемося за допомогою своїх м'язів, зробимо поворот, це є безпечно. Це обумовлено нашим тілом, нашими м'язами, нашим зв'язочним апаратом. Але якщо ми до свого тіла, коли робимо поворот, застосуємо інерцію, так, скажімо, махи, так називаємо, махи, які були дуже популярні там в Радянському Союзі, можливо, і зараз, то це вже буде скрутка. Так само, якщо я за допомогою якогось предмета себе за межі своєї фізіологічної норми почну поворот посилювати, то також це буде вже скрутка, яка безумовно буде впливати на те, що хребці будуть зміщуватися, і отвір форамінальний буде зменшуватися, буде перетискатися нервова гілка. Це перше. Як ми робимо ці скрутки? Практично вся сучасна йога, яка, на мою думку, є більшій степені акробатикою і цирком, а ніяк не відноситься абсолютно ніяк до древньої науки з йоги, тому що якщо ви хоч трошки десь щось почитаєте із справді древніх текстів, ви ніде не знайдете всіх тих вправ, які зараз видаються як за йогу. Так? Тому не потрібно вірити всім на просто тому, що вони кажуть, що це є йога, так, а треба трошки самому розібратися, якщо справді цікаво. Так що з першим таким рухом ми розібралися. Другий рух надзвичайно шкідливий, який безумовно буде погіршувати стан вашого хребта, буде сувати хребці, таким чином порушувати інервацію, це будуть мостики, прогиби назад. Якщо ви ляжете на живіт, наприклад, і за допомогою своїх м'язів підніметеся, так називаємо позу змії, то це буде ще більш-менш для вас безпечно. Якщо ви будете, скажімо, відштовхуватися за допомогою рук, посилювати цей прогиб в поясничному відділі, то безумовно ви будете собі зміщати. Чому так стається? У кожного хребця, крім того, що є 6 точок сполучення,
а в грудному відділі 12 точок сполучення, є ще і остисті відростки, які направлені вниз, от як у динозаврика колись було, так, вниз. І людина, яка робить прогиб, то цими остистими відростками собі зміщує кожний наступний хребець. І за рахунок таких багаточисельних зміщень ви можете зробити такий глибокий прогиб назад. А я, скажімо, своєю рівною спиною, якщо це зроблю, так, в мене нервова система настільки чутлива, настільки вся жива і немає зажатих нервових гілок, що мені буде це просто неймовірно боляче, і тіло мене не пустить. У мене відразу буде спазм, мозок побачить, що небезпека, опасність, так, і відразу буде спазм. Цей рух буде заблоковано. Інколи 2-3 дні і може пустити, якщо не сталося суву хребця. Якщо ви вже змістили хребець, то все, чекайте, що це в майбутньому буде або панкреатитом, або язвою, або проблемами з дітородженням. Можете почитати, дуже багато є прикладів в інтернеті, так само як Плющенко, відомий фігурист, який робив такі великі прогни назад, з якими величезними проблемами зі здоров'ям він зіштовхнувся, так, і не всі мають величезні кошти, щоб собі замінювати потім сустави в хребті, і розумієте, що це вже є інвалідність на все життя. Тому якщо ви не знаєте законів біомеханіки тіла, це не означає, що ви будете убережені від наслідків. Це ніяк вас від того не застереже. Тому це другий такий рух. Третій момент. Люба компресія, яку ви будете використовувати до свого тіла, буде погіршувати ваш стан здоров'я. Що я маю на увазі? Дуже популярний на сьогоднішній день біг. Люди не дуже задумовуються, що перша людина, яка пробіжала марафон, вона ж померла. І всі побіжали в честь цього. Так, кожного року ми маємо надзвичайно велику кількість людей, які в реанімації після таких марафонів, які помирають, залишаючи свої родини. Заради чого, запитаєте ви? Ну, це питання для мене величезне. Цінність життя на першому місці. І якщо є рухи, які коректні, які безпечні для того, щоб тіло підтримувати в нормальному, гарному стані, чого ж використовувати ті, які розрушають наше тіло? Я до цього відношуся тільки з цієї точки зору. Тому пропоную на своїх заняттях тільки безпечні рухи активності, тому що як гіподинамія погано впливає, так, коли людина нічого не робить, так і навпаки, величезні якісь рекорди, які ти ставиш перед своїм тілом, ті самі олімпійські чемпіони і так далі, один, можливо, і став, дістав ту золоту медаль, а вся решта, яка своє тіло вже до 30 років повністю виснажило і зносило, це велике питання, заради чого, так? Не зрозуміли цінність свого народження. Тому надзвичайно важливо зрозуміти, що, наприклад, зв'язочний апарат, він є стабілізуючою системою. Якщо ви будете робити нахили в бік, глибокі, вправо, вліво, ви будете перерозтягувати цей зв'язочний апарат. Для чого ви це робите? Ніяк не покращить ваш стан. Якщо у вас болить спина, єдине розумне, що виникає відразу в голові, це є витягнення вверх, потягушки такі, так, як людина естественно, природньо хоче потягтися. Зараз, можливо, я покажу, якщо це буде цікаво, яку ще би я вправу рекомендувала. І то кожній людині абсолютно точно це потрібно індивідуально підбирати, тому що ви можете прийти із хворобою Бехтєрєва, коли у вас позвонки вже зрослися, і для вас майже нічого не буде підходити. Ви можете прийти із таким видом сколіозу, що любий рух вже для вас буде хворобливий і болезняний. Розумієте, що ще до компресії? Всі підйоми великої ваги в тренажерних залах так само будуть ще більше угнітати, пригнічувати вашу нервову систему. Тому, вибираючи для себе активність або для своїх дітей, я би радила плавання або коректний підхід до хребта в йозі. Тобто методику ваджра-йоги. Чому? Тому що жодного руху, який би вам нашкодив, там нема. Ось, тому будьте дуже свідомими і дуже свідомими, коли вибираєте для своїх діток також активність. Зрозумійте, що практично всі види, коли ви віддаєте спортивні секції ваших дітей, тот самий футбол, або айкідо, або карате, там, де є
дуже величезні, в величезному обсязі практично всі некоректні такі рухи, як я кажу, а в футболі це увесь час скрутки, це увесь час травми кінцівок, і причому такі досить страшні травми кінцівок, після яких люди вже не восстановлюються. Тому подумайте, чи вартує так життя і здоров'я ваших дітей тому, щоб він робив такі речі своїм тілом. От ви вже сказали про деякі хвороби хребта. Чи варто перед тим, як прийти до інструктора з йоги, до прикладу, звертатися перед тим до лікаря, так, для того, щоб він визначив, яка хвороба хребта саме у того чи іншого пацієнта, ну, в вашому випадку потім вже клієнта, так? Якщо ми маємо на увазі просто общеприйнятий бренд йога, так, то, ну, напевно, це буде дуже доречно. Якщо ви звернетеся до інструктора ваджра йоги, ми всі проходимо навчання і з анатомії, і з біомеханіки. Обов'язково в нас є спеціалізовані курси для того, щоб ми вже тут в залі змогли визначити степінь безпеки для тої чи іншої людини. І, звичайно, що перед тим, як я людину беру до себе в групу, я її опитую, я її оглядаю, я дивлюся на її спину і питаю, які вже в неї є порушення. І тому немає жодного такого практичного руху, який би я давала, який може вам нашкодити. Друга справа, що завжди я даю легкий варіант для тих людей, вже у яких є серйозні порушення, і я даю трошки більш складний варіант для тих людей умовно здорових. Так? Тому до інструкторів ваджра-йоги спокійно ви можете приходити, навіть без попередньої консультації з лікарем. Йогою ви займаєтеся перш за все для того, щоб зрозуміти свою власну природу, а не для того, щоб займатися фізкультурою. Це зовсім не авторитетна частина в йозі. Ми займаємося фізичним тілом, тому що ми не відкидаємо матеріальне, ми не відкидаємо фізичну форму. Це є, скажімо, наша біомашина, але я себе не ототожнюю з тілом. Тому, займаючись йогою, перш за все, я для того, щоб займаюся йогою і навчаю людей, перш за все, усвідомити свою справжню природу. А вже потім тільки на другому місці робота з фізичним тілом для того, щоб почувати себе в тілі добре, щоб не відволікатися на хвороби. Тому кожній людині абсолютно чітко я раджу цю систему як виключно досконалу, яка дає відповіді на всі запитання. От у мене таке запитання. Хто, до речі, частіше, чи можна взагалі так розподілити, частіше страждає на болі в спині? Це чоловіки чи жінки? І з чим це може бути пов'язано? В однаковій степені страждають. І я мала групи, де дітки займалися з 4 років. Жодної здорової спинки я там не знайшла. На превеликий жаль. Немає розуміння ключової ланки. Батьки вже з самого народження починають з дітками робити такі дуже жорсткі речі, типу бейбі-йога, скручувати, крутити на руках і так далі. Треба розуміти, що кістки у маленьких дітей, вони дуже м'якенькі. І просто, якщо ти по нашій брусчатці, скажімо, провезеш дитину, так, вона вже собі може розтрусити хребет. Про що ми говоримо? Потім ми виростаємо і тільки погіршується стан, тому що йдуть некоректні навантаження у школі. Вся фізкультура шкільна, вона не обумовлена тим, щоб було розуміння біомеханіки тіла, робляться речі, які абсолютно не всім підходять. І тому, як ось мати шанс вийти з цієї системи з рівним хребтом, практично нульовий. Я за всю свою, скажімо, робочу діяльність, я практично не бачила людини, щоб от прийшла людина, і я сказала, що так, здоровий рівний хребет. Такій чи іншій мірі вже є патології і в жінок, і в чоловіків. Чим більше людина, скажімо так, виснажує себе, чим більше вона займається спортом, якби це не було парадоксально, так, для сучасної людини, тим більше в неї і знос сердечно-судинної системи, тим більше і знос суставів. І вже в 30 років там не знайде жодної здорової людини. Те саме відноситься до таких зараз популярних напрямків, як фітнес-бікіні і так далі, коли дівчата молоденькі, які ще не народжували, висушують свої тіла, займаються надзвичайно серйозними навантаженнями, зміщують собі гормональний фон, порушують, потім не можуть не народити дитинку, ненормально жити в цих тілах. Тому
Я, чесно кажучи, не можу відповісти на це питання, тому що для того, щоб відповісти на нього чітко, треба робити виборку наукову, так, робити статистику між жінками і чоловіками. Ось, я не, із своєї точки зору я не бачила ніякої різниці, що в жінок, що в чоловіків. Чим більше фізичних навантажень, скажімо, якщо це село, якщо людина копає город зранку до ночі, так, і має великі серйозні навантаження в фізичному плані, то, звичайно, що така людина зноситься, скоріше, ми бачимо цих бабць і дідусів, які з кожним роком все нижче, нижче, нижче. Чому так виходить з тілом? Тому що тіло компенсується. Мозок бачить, що якщо тіло нахилиться вперед, сутулиться, так, скажімо, так, то трошки легше, тому що розсуваються кістки, нервова гілка трошки вивільняється, і людині так легше. Тому з кожним роком вона йде все ближче, ближче до землі. Таким чином, якщо людина не так себе навантажує, якщо в неї більш-менш автоматизований уже бит, так, вона не навантажує своє тіло, скажімо, не робить якихось серйозних фізичних навантажень, просто собі ходить, живе, так, то вона і проживе довше. Ми бачимо зараз, що в Європі статистика краще життя серед людей, тому що в них всі такі роботи польові автоматизовані, вони не виснажуються, так як, скажімо, наші люди. Тому це також треба брати до уваги. Якщо ви подивитеся по карпатським селам, так, де багато довгожителів, то ви побачите, що це в основному люди, які живуть на таких рівнинах, де погана земля, неплодородна, і вони не виснажуються на полях, так? Дихають собі свіжим повітрям, десь щось там охороняють, так? І може собі жити, не ведучи якийсь там особливий здоровий спосіб життя. Курить собі свою люльку і живе по 100 років. Так само, як і Черчилль, так? Тому, коли його запитали, що, ну, в чому секрет вашого такого довгожительства, то він каже, я дуже завдячую спорту, тому що його в моєму житті не було. Ось. Тому, звичайно, що крайності в нас, ну, не приветствуються, але серединний шлях у всьому. Давайте трішки поговоримо про жінок, які вже народжували, які були вагітними. І дуже часто саме в цих жінок виникають після пологів уже, так, болі в спині. Чому це відбувається і як можна цього позбутися? Люба біль в спині, це якщо ви, скажімо, вчора не травмувались, так, і у вас просто болить спина, щоденно ви відчуваєте в тій чи іншій ділянці спини біль, це завжди буде причина в тому, що нерв зажатий, він болить. Як би ваш діагноз не називався, народжували ви чи ні, але кістки на місце самі не стають. Дуже велика ілюзія думати, що ви можете сходити на масаж, і вам там все стане на місце, тому що десь щось прохрустіло. Це абсолютно ніяк не доказово з точки зору медицини. Ви можете зробити собі МРТ до, МРТ після, і просто переконатися в тому, що ні. Кістки на місце самі по собі не стають. А також вони не стають ні на яких йогах, ні на яких гімнастиках самі по собі, ні в якому разі. Кістки на місце може поставити тільки грамотний професійний костоправ. І тут вже велика проблема, бо таких людей надзвичайно мало. Надзвичайно мало. Люди, які справді це роблять точно, а без того, щоб вас скрутити, без того, щоб причинити вам травму, так? Чому після скрутки ви відчуваєте полегшення? Ви пішли, так, на такий масаж або на таку мануальну терапію, і в той день ви себе відчуваєте краще, так? Тому що роблячи так зроблений наш хребет, що ви, коли трошки повертаєтеся, вивільняється короткостроково, вивільняється трошки та зажата нервова гілка, ви нібочки почуваєте себе краще. І потім відповідь на цю травму, мозок виділяє такі обезболюючі гормони, ви відчуваєте себе в той день ніби непогано. Але в довгостроковій перспективі це є перерозтягнутий зв'язочний апарат, який втрачає стабільність, і травмовані міжхребцеві диски, які вже також не відновлюються. Це треба зрозуміти. Коли жінка має навантаження додаткове під час вагітності, звичайно, що це все впливає на її вже і так зажату нервову систему. Так, вона навряд чи перед тим, як завагітніти, пішла поставила собі кістки на місце. Так, вона вже завагітніла з тим станом, який в неї був. А я бачу, що це в основному вже є порушення. Так? Після того йде нагрузка. Жінка не научена, так само, як і чоловіки. Ніхто не знає,
інструкції до свого тіла. Перед тим, як ви купляєте айфон, ви читаєте, ви сутками дивитеся, як не нашкодити цьому апарату. Вибираєте скрупульозно, все вичитуєте. До свого тіла, на жаль, інструкції ніхто не знає. Елементарних речей люди не знають. Чому так сталося, да, це таке обширне питання. Але коли ви народжуєте, ви починаєте на свої вже зажаті нервові корінці носити дитину, увесь час треба, не треба, так? Увесь час навантаження зростає, компенсації ніякої. На жаль, жінка надзвичайно сильно виснажується і не розуміє, що не завжди треба дитину носити. Тим більше, я коли свою другу дитину народжувала, я вже мала ці знання, і я де можна не носити, там не носили. Я використовувала коляски, я не використовувала так, щоб дитинку просто взяти на руки і ходити по городу, на одному бедрі її тягти або на одному плечі, я розуміла вже ці всі небезпеки. Тому в мене дитина спокійно сиділа в колясці весь час, коли потрібно було пересуватися. Ось і все, я себе від цього оберігала. Так само є надзвичайно корисні книги, які можна почитати, тот же коректний підхід до хребта і зрозуміти. Є спеціальні поради, що як в биту робити для того, щоб себе розвантажити і не надавати себе на небезпеку. Всі, скажімо, положення, де ви дитинку миєте, у вас округляється спинка, так? Ви її тримаєте на руках і так далі, зробити так своє життя, підлаштувати, щоб спина максимальну кількість часу, як тільки це можливо, була в рівному положенні. Це перше. І якщо ви навіть наклоняєтеся, бо дитинку треба підняти, так? А вона ще, скажімо, важить там, до 10 кілограм, тому що для жінки критична вага вже після 10 кілограм практично. А якщо в неї ще є порушення в хребті, то, повірте мені, і менша вага буде відчуватися дуже сильно. Тому, що можу порадити як мама? Ви підсіли з рівною спинкою, як можна ближче дитинку обхопили, напружили сильно м'язи тазового дна, для того, щоб потім не було у вас колапсу, опущення і так далі. І з рівною спинкою, сильними м'язами себе виштовхуєте і встаєте. Тобто, чим рівніша спина, тим менше небезпеки. І навпаки, чим більше ви сутулились, крутились і наклонились, і так піднімаєте вагу, так? Тим більше небезпеки. Ви подивіться на силачів, які піднімають вагу, вони завжди це роблять з прямою спиною. Бо як тільки іде якийсь нахил вправо чи вліво, вони зразу кидають ту штангу, бо розуміють, що хребту буде кінець. Ось так само. І в тілі жінки, так, величезне навантаження, якщо ви це робите з сутулою спинкою. Намагайтеся тримати, по-перше, хребет в рівному положенні. Якщо вже є зміщення, то вам це просто нереально зробити, тому що буде компенсацією, мозок вас трошки хилити. Так? А другий момент – плечі і бедра. Стегна, так, мають бути в одній площині. Це таке друге золоте правило, і якщо ви це собі запам'ятаєте і, наприклад, будете використовувати, коли їдете за рулем свого автомобіля, і вам треба подивитися, так, що там ззаді робиться, то більшість людей що роблять? Скручуються і ще так беруться за крісло, так, і дивляться, що там сталося. То такий поворот можливий тільки в шийному відділі, це безпечно, а вже весь інших відділи хребта, це буде негативно дуже впливати на вас. Тому є зеркало заднього виду і користуйтеся не силою м'язів, а силою розуму. І будете більш здорова. Тому що здоров'я людини залежить не від того, що вона робить, а від того, що вона не робить. Якщо ви собі все зрозумієте, усвідомите, я думаю, що це дуже сильно вам пригодиться. А от як вам особисто вдалося знайти себе в йозі, і як змінилося ваше особисте життя після того, як ви познайомилися саме з цією практикою? Дякую за запитання, надзвичайно важливе, тому що я, як і більшість людей, нічого не знала про здоров'я хребта, уявлення не мала, як все влаштовано, була дуже легковірна, приходила на класи з йоги, мені видавалося, що йога і йога, звідки ж я знала, не маючи від чого відштовхнутися, да? буде мені там користь чи не користь. І з першого ж заняття починали скручувати мене такі викладачі, ставити мої ноги насильно за голову,
так, і я зрозуміла, що то щось не моє, боляче, я шукала далі. Але всюди, практично в всіх класах були ті всі некоректні рухи, про які ми тільки що з вами говорили. Так? І компресія, підняття ніг, ставання на голову, в тому стані хребта, який пригнічений вже в мене на той момент був, я відчувала, що щось мені все гірше і гірше. І від питань таких, що ну чому ж я займаюся йогою кожного дня, 2 години, так? Чому спина не перестає боліти? Я вже без тренувань взагалі не можу нормально функціонувати. А відповіді чіткої ніхто не міг надати. Ну це в тебе такі, така карма, знаєте, така карма, ти молися, все тобі пройде. То знаєте, коли у вас палець в двері защемлений, то ви можете молитися над ним, ви можете таблетку туди втирати, але все одно, поки ви не звільните той палець, то вас буде боліти. Розумієте, так само і нервова система. Поки ви її не звільните за допомогою костоправства, вас буде боліти. Що би ви не робили, які би уколи ви туди не кололи, ви тільки симптом заберете, а нервова система дає вам біль для того, щоб ви зрозуміли, що в вашому тілі не так. Якщо ви це ігноруєте і просто запиваєте таблеткою, так, то ви собі шкодите ще більше. Є деякі випадки, що без того не обійтись, так, коли вже дуже сильна невралгія і вас вклало, ви не можете встати. Але щоб вийти з того, треба звільняти нерви. Моя йога, ваджра йога почалася з того, що мені набридло бути заложником якихось рухів постійних і безконечно, як це не я для йоги, так, а йога для мене. І я почала шукати, знайшла книгу в інтернеті, яка називалась «Коректний підхід до хребта» Анатолія Пахомова. І в цьому моменті, я пам'ятаю, що я її прочитала просто в рекордні сроки, я дістала всі відповіді, чому в мене болить спина, що я роблю не так. І настільки мене вразило, тому що все, що викладалось в цій книзі, воно було ну, абсолютно протилежна точка зору. І в кожної людини є свої фільтри. Ми любимо своїх викладачів з тої некоректної йоги. Нам важко сприйняти іншу інформацію. Да? Є принцип пустої чаші, є принцип наповненої чаші, коли в тебе вже нічого не влазить. І я відразу прийняла рішення, що я їду на інструкторський курс. На інструкторському курсі дуже були величезні хвилювання мої, тому що я дізналася, що все те, що ми робили в йогазалах, так, шкодило мені. Як тільки я це зрозуміла, ці всі речі поприбирала свого життя, те, що ми тільки що говорили, всі некоректні рухи і так далі, відслідкувала себе в повсякденному житті, що я роблю неправильно, починаючи від того, що я носила сумку там велику важку на одному плечі і робила завжди так навантаження таке, як я дитину тримала, як ходила з дитиною, якій 15 там, кілограм, скажімо, да, по місту, бо вона там плаче або ще щось. Тобто, як тільки ці речі усунула, вже мені стало краще. Але мій досвід, я завжди так вважаю, що мені дуже сильно пощастило зустріти грамотних вчителів, які мені пояснили, чому в мене болить, чому в мене проблеми. Так? І зустріти вчителя, який обладає талантом костоправства. З того моменту моє життя змінилося, тому що що таке хвороби, я просто забула. Моє тіло не хворіє. Більше 5 років я стежу за станом свого хребта, вся моя родина, всі мої практикуючі, і в мене є мій досвід невичитаний, не десь підслуг. Так? Я бачу, що люди приходять із тривожними станами, з депресійними станами, з панічними атаками, з болями в серці, в шлунку, і де тільки не є ті порушення, і гормональні в тому числі, тому що гормональна система, вона також підпорядкована центральній нервовій системі. Другий момент, що якщо вже є величезні порушення в гормональній системі, то ми маємо розуміти, що навіть після костоправства якийсь великий термін часу має пройти, інколи рік, інколи 2, поки гормональна система відновиться, тому що це не буде за один день. Нервова клітина не виростає, да, по пів метра в день, а маленькими дуже міліметрами просувається. Якщо у вас, наприклад, 20 років пережатий шлунок був, да, то, звичайно, що якийсь час у вас піде на відновлення. Тому кардинальним чином змінило моє життя, мою свідомість, моє мислення. І я дивлюся на всі речі з позиції ясності, не беручи на віру нічого, що я просто десь прочитала або хтось мені сказав. Я перевіряю, чи насправді це так.
Я перевіряю завжди людину, до якої я йду вчитися, так? Всіми можливими методами і способами. І дуже раджу розвивати в собі таке раціональне, логічне мислення кожній людині. Не вірте, візьміть анатомію, прочитайте. Наразі достеменно відомо, науково доведено, в якому позвонку, да, яка нервова гілка, що і нервує. І грамотний інструктор йоги вам скаже, так, ваджа йоги наразі, якщо у вас, наприклад, грудний відділ зажатий, защемлення в грудному відділі, то у вас буде погане, шлунково-кишковий тракт працювати, у вас може терпнути руки і так далі. Тобто кожна нервова гілка має свою задачу і нервує конкретно свою систему, свій орган. Все. Дуже гарно дякую за розмову. І чи будуть у вас, можливо, побажання закарпатцям, ну, наостанок? Дорогі закарпатці, бажаю вам міцного здоров'я, рівної спинки, радості від життя і усвідомлення себе в кожній миті вашого буття. Будьте здорові та щасливі. Дякую вам за розмову і дякую за те, що ви хочете і робите людей здоровими та щасливими. Спасибі. Ну, а ви, наші дорогі телеглядачі, не нехтуйте своїм здоров'ям, будьте щасливими і здоровими. До зустрічі!